Ідея створити книгу світлин у поєднанні з поезією виникла спільно у поета Олександра Митка, фотохудожника Сергія Лаврова та видавця Олександра Лазутіна минулого року. В процесі того, що в мене накопичився певний матеріал з художніми особливостями, Олександр Митко запропонував подумати про те, як би зробити незвичайну річ – створити книгу, якої ще в принципі не було. Поєднання роздумів і візуального виду, який навзаєм співіснує зі словом і думкою. Хто тут перший почав, не має значення. Ми одразу зійшлися. Для публікації відібрали 68 фоторобіт і, відповідно, стільки ж текстів у стилі японських хайку. Під час створення книги її автори зрозуміли – результат виходить непередбачуваний і унікальний, каже співавтор ідеї та видавець Олександр Лазутін. Мені якось не попадались книжки, які б використовували отакий формат, який у цій книзі. Коли два поета, два філософа, поет слова і поет фотографії зустрічаються в одній книзі, і їх зустріч не є штучною, не просто там вірші, які ілюструють книгу, або навпаки фотографії, які ілюструють вірші. Це глибоке ліричне і філософське поєднання в рамках однієї книги двох авторів, які працюють на одній волні. Коли вони за словом, за змістом, за тишею бачають щось інше, щось більш глибоке, те, що йде прямо в душу і із душі. Сергій Лавров залучив до роботи над книгою і свого сина, також фотохудожника Ігоря, чотири роботи якого у підсумку потрапили до видання. Каже, до відбору світлин підходили з особливою ретельністю. Я відійшов від традиційної форми подачі пейзажних матеріалів. Почав шукати щось своє. Ну от як в людини існує тіло, а друга іпостась – думки, емоції, почуття. Також і в природі. Є одяг, який примірює на себе хортиця – зима, весна, літо. І все це виглядає ефектно, по-різному. Але все це бачать звичайні люди, не тільки художники. А є тонкощі, як у людському спілкуванні, так і в природі, які виникають на якійсь миті, а потім зникають, не залишаючи слідів. Ось помічати ці тонкі речі стало для мене особливо цікаво, як фотографу і як людині, яка роздумує про буття. Співавтор книги, поет і голова Запорізького середку Національної спілки письменників України Олександр Митко не дожив до цієї презентації рівно 10 днів. Внаслідок тяжкої хвороби він пішов із життя 23 лютого. Проте учасники заходу відзначили, що відчувають його підтримку. Олександр Олексійович Митко, як один із провідних поетів-філософів сучасної України, завжди шукав те, що лежить за пределами буття, те, що глибинно відтворюють людську душу, те, що зупиняє мову і переходить над зміст. І це погляд поета з іншого світу, де розкривається те, що звичайній людині, не поеті, не розкрито. І от поєднання того, що знаходиться за буттям двох авторів на одній сторінці, на одному розвороті книги, як на мене, створюють інші смисли. Це сперечання двох високих думок, і це дуже цікаво. «Прозора межа мови» має два наклади і, відповідно, дві різні обкладинки, оскільки перший тираж, виданий за підтримки Запорізької обласної ради, розійшовся по бібліотеках і школах, а другий призначений для вільної реалізації. Валентин Терлецький, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.